Майже щодня від ворожих обстрілів потерпають мешканці тих регіонів, де ведуться активні бойові дії. Зокрема, це Херсонський напрямок. В свою чергу, Одеса продовжує приймати переселенців, які були вимушені залишити свої домівки через збройну агресію Росії. Так, херсонці і досі можуть записатися на безкоштовну евакуацію автобусом з Херсона до Одеси. Для цього необхідно зателефонувати за номером гарячої лінії Херсонської військової адміністрації 0800 330 951. Це по попереднім записам, це певна кількість осіб і звертаються, і потім є автобус. Окремо можна записатися на безкоштовну евакуацію маломобільних людей. Для цього необхідно звернутися за номером 093 202 22 32. Є гуманітарна організація «Проліска», саме яка бере усіх осіб, які не можуть ходити, тобто лежачі. Вони перевозять конкретно каретою швидкої допомоги, окремо також за попереднім записом до місця перебування особи в місті Одеса. В Одесі на залізничному вокзалі переселенців зустрічають фахівці Центру соціальних служб. Щоденно з 9 до 18 години вони зустрічають внутрішньопереміщених осіб та в індивідуальному порядку надають їм всю необхідну допомогу. Вони знають усі організації, які працюють в місті Одесі, та комунальні служби, виконавчі органи Одеської міської ради, які надають допомогу кожній в межах своєї компетенції. І фахівці соціальної роботи здійснюють оцінку потреб, з'ясовують, з якими проблемами людина може стикнутися в місті Одесі. Якщо необхідно, надається послуга консультування. Потім, якщо людина звертається і бажає, може бути соціальний супровід. Після приїзду до Одеси переселенців, які потребують тимчасового притулку, розселяють у хостелах або у готелі. Там вони можуть жити до тижня. Саме стільки часу переселенці мають, щоб оформити статус ВПО та знайти довгострокове житло. Проте ті, хто не має можливості орендувати квартиру, отримують право протягом півроку безкоштовно проживати в центрі соціально-психологічної допомоги. Для того, щоб отримати право на проживання в цьому центрі, переселенці повинні написати заяву про надання тимчасового житла до Департаменту праці та соціальної політики Одеської міськради. В місті Одеси нещодавно відкрився Центр соціально-психологічної допомоги та внутрішньопереміщених осіб і осіб, які постраждали від збройного конфлікту. Ця структура також підпорядковується Центру соціальних служб Одеської міської ради. І люди, які приїхали до міста Одеси, можуть тимчасово, безкоштовно проживати саме у цьому центрі. Умови проживання в центрі соціально-психологічної допомоги комфортні та безпечні, кажуть соцпрацівники. Це тільки відкритий центр, там облаштування, все нове, повний комплекс всіх послуг. І є і пральні машини, можна і де поїсти, відпочити, є ігрові кімнати для дітей. Тобто весь комплекс всіх необхідних речей, які треба для безпечного місця проживання. Що робити далі, коли закінчиться термін проживання в центрі соціально-психологічної допомоги – це питання буде вирішено та знайдено вихід ситуації, кажуть соціальні працівники і запевняють, що не залишать людей сам на сам з проблемою. Ми намагаємося створити все умови і максимально підтримати в саме такий тяжкий момент. Але потім, якщо є вільні місця і є організації громадські благодійні, які також певний час можуть підтримати, то після центру буде зв'язок з волонтерами, з організаціями, і люди будуть перенаправлятися туди. Також переселенці можуть розраховувати на інші види допомоги.